Ненадання проїзду машинам швидкої допомоги несе загрозу життю пацієнтів. Патрульна поліція спільно з лікарями провели рейд на одеських дорогах, аби виявити випадки перешкоджання вільному проїзду спецтранспорту. Лише за 10 місяців виявлено 145 постанов порушення правил дорожнього руху саме за цією статтею. Штраф за ненадання переваги швидкі – 510 гривень. І саме стільки може коштувати чиєсь життя. На месте пациента может оказаться любой из нас. И надо вот относиться с уважением. Как считаете, помогут ли такие акции, как сегодня, улучшить ситуацию? Да, это улучшит ситуацию. Это даст понять многим водителям, что нужно пропускать. И что все-таки каждый из нас не застрахован ни от чего. А от випадків ДТП за участю машин швидкої допомоги за останній рік зафіксовано лише декілька. Під час рейду водіям роздали інформаційні буклети. Також патрульні поліцейські проведуть профілактичні бесіди з пішоходами. Также сейчас будем проводить еще и с пешеходами беседу. Почему? Потому что также в правилах дорожного движения прописано о том, что при сигналах спецтранспорта пешеходы не должны выходить на проезжую часть даже при зеленом сигнале светофора.